Випускник одного з тернопільських вишів Назар Волощук зараз у пошуку роботи. Він – інвалід дитинства. Про молодіжний центр праці дізнався ще в університеті. Прийшов, заповнив анкету і до цих пір приходжу, маю якісь пропозиції. Я з задоволенням беруся за ту роботу, бо як-не-як любий досвід є досвід. І вдається не тяжко. Я хватаюся за любу роботу, яка є тільки. Де ви вже встигли попрацювати? Що вам запропонували були? Я працював промоутером вже, якщо не помиляюся, 6 разів. Протягом цього року по 3-4 години в день. І оплата, можна сказати, на даний час дуже хороша. Його спеціальність – управління персоналом та економіка праці. Тому він шукає роботу і за професією. Хоча зауважує, що більша ймовірність знайти обмліяне місце праці не в Тернополі, а в Івано-Франківську у Львові. Я взагалі люблю працювати в колективі, де взаємодія є з колективом і результат залежить від колективної роботи. Робоче місце – це звичайне робоче місце. Зарплату – на даний час я про зарплату не можу сказати, тому що я не маю досвіду. Це вже буде рішати роботодавець по моїх знаннях, вміннях, навичках. В обласному молодіжному центрі праці допомагають особам з обмеженими можливостями не лише знайти роботу, а й надають інформацію про стан ринку праці і вільні робочі місця. Ми направляємо відповідно по рекомендаціях і в разі, якщо вони відповідають вимогам роботодавця, направляємо їх безпосередньо на співбесіду. Для тих молодих людей, кому необхідна більш ґрунтовна допомога в пошуку роботи, ми залучаємо їх на безкоштовні тренінги, семінари з пошуку роботи, складання резюме, правильності поведінки на співбесіді. Тобто максимально стараємося надати їм можливості і зробити перший крок, які їм часто важко зробити, наприклад, домовленість про співбесіду, підбір потрібних вакансій, яким їм відповідали, зробити, скажімо, таку первинну підготовчу роботу для них. Для них поширюються такі загальні правила і підстави щодо працевлаштування. Можуть звертатися з 16 років, з 15 років з дозволу батьків і з 14 років у виняткових випадках для проходження такого професійного навчання, стажування, практики. І до скількох років? Обмежень щодо віку громадян, які до нас взагалі звертаються, немає ніяких. В основному десь 80% це в нас молоді люди віком до 35 років. У центрі працюють індивідуально з кожним пошуківцем роботи. Як варіант, сюди можна підійти і отримати направлення на співбесіду. Проте трапляються випадки, що на потрібну вакансію можна чекати і тиждень, і два. Специфіка нашої роботи ще полягає в тому, що дуже часто люди з обмеженими можливостями, їм складно працювати повний робочий графік. Так, ми знаємо, що там є свої нюанси, їхні додаткові пільги при працевлаштуванні, але в нас є можливості знаходження пошуку тимчасової роботи під заробітку. Тобто навіть якщо в них там ще проходить якийсь курс лікування чи реабілітації, і вони мають можливість так фізично ще поєднувати з роботою, вони можуть там навіть і 3-4 години на день вже мати зайнятість і мати відповідну заробіток для того, щоб вони могли себе забезпечити. І в нас досить велика кількість, скажімо так, людей з обмеженими можливостями, які ще студенти, так, вони навчаються там чи в училищі, чи в вищих навчальних закладах, і вони, наприклад, працюють промоутерами, кур'єрами, і ця робота вже їм допомагає більше адаптуватися, так, і вони відчувають, що вони можуть справлятися з роботою, вони можуть самостійно заробляти, вони є абсолютно повноцінними громадянами. Пропонуємо заповнити реєстраційну анкету, також ми допомагаємо людям обрати професію, яку би вони хотіли. Вони проходять профорієнтаційне тестування, ми їх тестуємо кожного разу, і тоді вже молоді люди бачать, до чого вони більше схильні. Інвалідам також допомагаємо, наприклад, якщо це молодь віком 16 років, 17, це роздача листівок, робота промоутерів. Вони можуть вже спілкуватися більше з людьми, більше розкрити себе, то допомагаємо таким чином. Також є різні вакансії для інвалідів в інших сферах діяльності. Це можуть бути менеджери, офіціанти, різні вакансії, які ми пропонуємо. У Тернополі найчастіше пропонують роботу у ресторанному бізнесі.
держава стимулює роботодавців, так і ми стараємося також їх про це проінформувати, що вони мають навіть додаткові пільги при працевлаштуванні людей з обмеженими можливостями. По-перше, це і порівняно менший соціальний податок вони сплачують, так, єдиний внесок з працівників, які мають інвалідність. По-друге, є зараз можливість компенсувати взагалі сплату цього єдиного внеску при працевлаштуванні людини з обмеженими можливостями на новостворене робоче місце. Так? І при цьому, звичайно, зберігаються умови, що ця людина має бути зареєстрована як безробітний. Протягом 2 років її з ініціативи роботодавця не можна звільняти, але, скажімо, такі законодавчі так, постанови з боку держави, вони ще більше мають мотивувати роботодавця і приймати людей на роботу, і давно вже за кордоном так стараються створити для них всі можливості і абсолютно не відрізняти, тобто це як звичайні громадяни, і вони здатні справлятися з різними видами робіт. Закон передбачає, що якщо не створене певне якесь робоче місце, значить підприємство сплачує до державного бюджету середньорічну заробітну плату за кожне не створене робоче місце для інваліда. Мале ж підприємство, яке налічує від 8 чоловік і більше, зобов'язано сплатити половину середньорічної заробітної плати. І, власне, цей закон діє. Ми бачимо, що він прийнятий з 91-го року. І, можливо, не тільки така моральна мотивація, але і така трошки матеріальна мотивація, вона все-таки якось впливає. Можливо, краще працевлаштувати цю людину і оплатити їй цю середньорічну заробітну плату і мати користь для підприємства, окрім того всього, яка привнесена цією людиною, цією особистістю, ніж просто сплачувати кошти до держави. Тобто, ну, будемо казати, що і прагматичні якісь моменти є в такому, і будемо сподіватися, що вони теж якось працюють. Для поповнення бази вакансій Центр співпрацює з роботодавцями Тернополя. Також, маючи списки осіб, які є у пошуку роботи, працівники Центру самі напитують роботодавців про вільні і потрібні вакансії. Стараються, щоб і потреби, і потенційний кандидат на роботу підходили один одному. Також співпрацюють з центром зайнятості, обмінюються інформацією щодо кількості безробітних. Єдине, що в нас більше аудиторія саме молодіжна, і, скажімо, молода людина може звернутися так, так само і 16, там, і 15 років служби зайнятості, але є певні нюанси, оскільки її ще не визнають безробітною, так як вона навчається. І там пропозиції, роботодавці там рідше подають, скажімо так, інформацію про якісь такі види тимчасових робіт, де якраз студенти можуть працювати. От, а цю нішу, можна сказати, ми якраз повністю закриваємо власними зусиллями. З радістю допомагають молодим людям з особливими потребами, які живуть у районах. Проте 90% тих вакансій, які мають, зосереджені у Тернополі. Людина, яка до нас звертається, не зобов'язана подавати інформацію про те, чи вона має інвалідність. І, відповідно, дуже багато людей, ну, скажімо так, про певних кандидатів, ну, там ми вже взнаємо по ходу, наприклад, коли вже роботодавець оформляє їх на роботу, так, і в процесі вже спілкування ми це взнаємо, а на перший погляд, так, причини інвалідності можуть бути різні, і ми можемо навіть цього не знати, так що дуже складно тут відслідкувати. Найчастіше до них приходять студенти, які обирають тимчасову роботу. Попри щоденне інформування про осіб з обмеженими фізичними можливостями, про їхнє життя та побут їм все-таки важко знайти постійне місце праці. Роботодавці часто мають застереження щодо інвалідів. Пояснень і мотивацій багато. Проте вже сьогодні на підприємствах області працює понад 7,5 тисяч інвалідів. При тотальній безробітності в нас в області, особливо на сьогоднішній день, в такий складний економічний стан, все-таки ми гордимося таким результатом. Проте це не є саме найкращі, скажімо так, показники, які би тільки були, тому що наразі на сьогоднішній день ми знаємо, що більше ще 5 тисяч інвалідів працездатного віку, які активно займаються пошуком роботи на сьогоднішній день, і які звертаються у будь-які структури, надати допомогу у працевлаштуванні. Будемо сподіватися, що все-таки ми зможемо і всі спільно, і враховуючи і донесену інформацію вашим телеканалом і вашими зусиллями, все-таки якось ми будемо міняти свій підхід і будемо розуміти, що люди з особливими потребами
вони здатні працювати, вони здатні здобувати якісь успіхи і вони здатні принести користь будь-якому підприємству, будь-якому бізнесу і, власне, якраз і себе почувати реалізованим. Власне, ми прямуємо до Європи і хотілося б, щоб наша свідомість, щоб наше бачення людей з проблемами такими, які мають, можливо, вади в здоров'ї, але мають неймовірне бажання жити, неймовірне бажання долати перешкоди і неймовірне бажання здобувати всяких гараздів і великих вершин і великих перемог. Я хотіла б також відзначити для роботодавців, щоб вони не боялися, так, якщо у вас є якісь певні питання при працевлаштуванні людей з особливими потребами, ви можете, в процесі роботи ви переконаєтеся, що ці люди, тобто вони можуть бути дуже хорошими працівниками і насправді з практики можу сказати, що вони навіть більш відповідально ставляться до роботи, вони є стабільними працівниками, вони рідше змінюють місце, де вони працюють, тому вони можуть для вашої компанії принести дуже хороший результат. І не варто, скажімо так, відмовляти їм просто з цієї причини. На круглих столах, на різних зустрічах, на семінарах, коли вдавалося переконувати роботодавців про те, що можна просто прийняти на роботу інваліда і бути ще задоволеним від його результатів роботи. Часто бувало на перший погляд, траплялося побачити в очах страх, якийсь такий перелік, якусь таку тривогу. І думали так, дивлячись, навіть коли я це думав, говорила, то що ти там розказуєш? Я наприклад, собі бачу і знаю, що будуть проблеми. Проте потім, після того, як людина приймала інваліда, то неодноразово були ситуації, були такі зустрічі, де пізніше розказували про конкретну, наприклад, людину, яку ми скеровували, спрямовували для працевлаштування, що надзвичайно задоволені. І тепер вже, якщо ще когось маєте, то направляйте. Назар Волощук у нашій програмі звернувся до своїх потенційних роботодавців. Виконувати роботу буду швидко, як найкращому вигляді, якість висока. І комунікабельність, рішучість, швидко приймаю рішення. І я вам, що можу сказати, колективна людина. У Тернополі та й області чимало таких креативних молодих людей, яким потрібна допомога з пошуку роботи. У будь-якому випадку і роботодавці, і ті, кому потрібна робота, можуть звертатися за адресою: Тернопіль, вулиця Йосипа Сліпого, 3, молодіжний центр праці.